Шановний пане високий представник ЄС Жозеп Борель, надзвичайно ціную, що ви та президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн перебуваєте з візитом в Києві в ці дні, коли Росія розв'язала криваву війну проти нашої держави. Це є насправді безцінним сигналом підтримки України і виявом солідарності з українським народом. Світ здригнувся від жахіть, вчинених російськими окупантами на території України. Військові злочини і злочини проти людяності в Бучі та інших містах України вимагають негайних дій міжнародної спільноти. Дій, а не слів, тому що словами точно не зупинити ці звірства, які вчиняє Росія. Сьогодні російські терористи нанесли удар по залізничному вокзалу Краматорська, де проходила евакуація цивільного населення. І близько 30 людей загинуло, і ще десятки людей отримали поранення. Це є той самий руський мір, який Кремль несе в Україну. Це його обличчя, і нехай ніхто в Росії, Європі та світі не плекає ілюзій, що ми колись забудемо чи пробачимо ці нелюдські злочини. Сьогодні ми отримали підтвердження того, що ЄС буде спільно з нами працювати над тим, аби притягнути до відповідальності всіх, хто вчиняв ці звірства та є причетний до геноциду українського народу. Ця співпраця буде проходити в рамках спільної слідчої групи для документування і розслідування всіх російських злочинів. Дії, а не слова, допоможуть зупинити цю війну. І Україна потребує більше зброї, фінансової допомоги, а Росія, вочевидь, потребує більше санкцій. Ми вдячні Євросоюзу за введення 5-го санкційного пакету, але ми все ще чекаємо і готові спільно працювати над тим, аби у Росії не було більше коштів, якими вона могла фінансувати цю війну. А це означає нові санкції, нові обмеження. Ми закликаємо до енергетичного ембарго, включаючи імпорт нафти і імпорт газу. Це не процес одного дня, але вже сьогодні ми хочемо почути, що ЄС відмовиться від російських енергоресурсів. Ми закликаємо європейських політиків знайти шляхи, як це можна зробити в найближчий час. Так само це і в інтересах всієї Європи. Сьогодні ми з пані президенткою Європейської комісії, з паном високим представником європейської дипломатії обговорили цілий ряд важливих для України питань. Це і план відновлення нашої держави, це і фонд створення фонду відновлення нашої держави, це і створення єдиного платіжного простору, входження України в єдиний платіжний простір, це створення єдиного простору для роумінгу, тобто відміна додаткової оплати за користування мобільним інтернетом на території Європейського Союзу. Це ті перспективні питання, які ми домовилися разом опрацьовувати. Безумовно, ключовою тематикою є приєднання України до Європейського Союзу, і сьогодні пані президентка Європейської комісії передала Україні пакет документів для заповнення, для отримання статусу кандидата в члени Європейського Союзу. Ми домовились дуже тісно співпрацювати з Європейською комісією по всіх перелічених питаннях, особливо з питань інтеграції України до Європейського Союзу. І у мене немає жодних сумнівів, що членство України в ЄС так само стане новою сторінкою для об'єднаної Європи, де панує мир. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! Thank you for your attention. Glory to Ukraine. Your Excellency. Thank you, Prime Minister. Thank you, Lia Denis. Ukraine has been at the core, or better, at the heart of our common friend and security policy, both from the diplomatic point of view, from the point of view of our military assistance, from security, defense, foreign affairs. You have been in our work every day. And I remember in January, during my visit to Donbas, I met with you here in Kyiv. And you told me, yes, the Russians, maybe they will attack. And if they attack, I hope you will help us.
Дорогі друзі, пане прем'єре Денисе, мені дуже приємно бути тут. Я можу сказати, що Україна залишається в нашому серці, в нашій душі. Ми надаємо підтримки дипломатичної, військової, збройної з точки зору безпеки. Те, що ми побачили, те, що ми почули, це назавжди із нами. І сьогодні ми раді бути поруч із вами тут. І я пригадую свій візит, який стався ще в січні місяці. Ми були в Донбасі, а потім зустрічалися тут, але умови були інші. Yes, they have attacked you without any kind of reason, no justification. And their attack has failed because you have been able to reject them with an incredible courage. And we have been trying to help you, and we will continue helping you as much as we can. Після того відбулася атака на вас, якій не було жодного сенсу, не було жодного пояснення. Це була просто брутальна атака, але вона провалилася. І ми всі побачили, як ви потужно і відчайдушно бороните свою країну. І я можу сказати, що ми з вами, і ми будемо залишатися з вами і допомагати вам завжди. And I am humble. I am very much humbled to meet with you again here in Kyiv, in the capital of a functioning state, the capital of the courageous Ukrainian people, with the windows covered like sack's hands in order to protect you. And allow me to express my strongest condemnation on the awful attack against a train station today that has left dozens of people dead and hundreds wounded. This is another war crime. Я можу сказати, що я почуваю дійсно сум, але і в той же час радість від того, що я поруч із вами в Києві, в країні, яка бореться. І я бачу, як будинки відстоюються, як люди намагаються надати відсіч ворогу. І я можу сказати, що те, що ми сьогодні побачили, цю жахливу атаку на залізницю в Краматорську, коли десятки людей загинули, і ще, напевно, сотні були поранені, це дуже жорстока історія. Це дійсно військовий злочин. We are putting sanctions in Russia. You are asking for more sanctions. I understand you very well. The sanctions that we have agreed on are putting a big burden, creating a big damage to the Russian economy, but more has to follow. More has to follow, and Monday, on the Foreign Affairs Council, we will continue discussing about how to reduce and cancel our dependency on oil and gas. Oil will be the first, because it's easier. But believe me, even if we cannot do it overnight, we will do whatever we can in order to reduce quickly until the full cancellation of our buying on oil and gas. But it has to be done in an ordered way in order not to create more damage to us, to the world economy. But we are very much aware of the need of going until the end on the energy sanctions field. Знаю, що ми накладаємо санкцію на Росію, ми будемо продовжувати це робити. Ви говорите, щоб ми наклали ще більше санкцій. Ми вас чуємо, і ми знаємо, що ви праві. Ми хочемо зробити так, щоб Росія мала ще більший тягар на собі, щоб ще більше було завдано шкоди її економіці. І ми будемо це робити. Ми будемо намагатися і обговорювати зменшення нашої залежності від нафти та газу, що постачається Росією. Вже з понеділка будемо починати це робити поступово. Звісно, що за одну ніч таких перетворень ми не зможемо зробити. Почнемо з нафти, бо це дещо легше запровадити. Будемо намагатися зробити це якомога швидше, але будемо рухатися в практичній площині, щоб не завдати ще більше шкоди світовій економіці. Але це буде зроблено, і це лише перші кроки на шляху до того, щоб повністю скасувати нашу залежність від російських енергоносіїв.
But I am sure that everybody understands that this dependency cannot be canceled overnight. It requires some time, but we will do it as soon as possible. In the meantime, on the next days, what do you need is arms. You told me which kind of arms you need. We have put on the table and already spent 1 billion euros on providing arms to you through the member states. And in a couple of days, I'm sure we will put on the table another 500 million more to continue supporting you, and we are ready to tailor these resources to your demands. What kind of arms do you need? We'll be ready to finance with these resources. This from the military point of view, it's clear for us. We have to provide the kind of weapons that you need to continue your fight. Я можу сказати і повторити ще раз, що ми будемо намагатися працювати якомога швидше з тим, щоб позбутися залежності від російських енергоносіїв. А в наступні дні, вже в найближчі дні, ми будемо робити все для того, аби продовжувати постачати вам зброю. Ми вже про це з вами говорили, і в рамках цієї допомоги, саме військової, ми вже надали 1 мільярд євро для того, щоб країни-члени могли поставити те військове озброєння, що ви його потребуєте. Невдовзі за декілька наступних днів ми плануємо надати ще 500 мільйонів євро з тим, щоб ви могли придбати саме те озброєння, конкретно те озброєння, яке ви потребуєте. Звісно, що це наша військова допомога, але ми намагаємося її пристосувати саме до ваших потреб. Also, these hideous war crimes has to be punished. And for that, the International Criminal Court have to act. And in order for the court to act, we have to provide evidence. And this evidence has to be collected in the ground by testimonies, by taking stock of what has happened, for example, in Bosnia. For that, we are going to support you with and your Prosecutor General, providing training, donating equipment, to ensure a safe and secure investment, collecting evidence. And for that, we are going to dedicate 7 million euros in order to make it possible that the perpetrators respond for their charges in front of the court. Також ми мусимо говорити про те, яким чином покарані мусять бути військові злочинці. Для цього ми мусимо зробити так, щоб Міжнародний кримінальний суд почав свою роботу. Але для того, щоб подати матеріали, нам треба їх зібрати, нам треба зібрати докази, нам треба їх свідоцтва тих брутальних дій, які були скоєні не лише в Бучі, а й в інших місцях. Тому ми мусимо працювати спільно з вами, спільно з Генеральним прокурором. Ми мусимо провести навчання, надати необхідного обладнання, навчити тим можливостям робити розслідування, як це все ставалося, з тим, щоб все це ретельно задокументувати. Для цих цілей ми окремо відклали 7 мільярдів євро з тим, щоб провести ці зусилля і зібрати всі належні докази для того, щоб подати їх до Міжнародного кримінального суду. And finally, we will continue isolating Russia from the international community. We had another diplomatic success, and 2/3 of the vote in the United Nations General Assembly decided to expel Russia from the Council of Human Rights. І ми будемо продовжувати свої зусилля задля того, щоб і надалі продовжувати і нарешті ізолювати Росію від міжнародної спільноти. Як ви знаєте, це також потребує зусиль, але світ об'єднався в цих зусиллях, і 2/3 світу буквально вчора проголосували в ООН з тим, щоб позбутися Росії з Міжнародного комітету з прав людини. Dear Denis, dear Prime Minister, I am very much moved, shocked, but what I've seen, what I heard, what I felt today. We bring back to Brussels your request of support,
I bring back to Brussels and to the international community, to my colleagues of foreign affairs ministers on Monday in Luxembourg, the courage of the Ukrainian people. It's not rhetoric to say that your fight is our fight, and so we'll have to help you. Thank you. Я можу зазначити, що я глибоко почув все те, що я сьогодні побачив. Я шокований тим, що я побачив і почув на власні очі сьогодні. І я, повертаючись до Брюсселя, передам не лише той меседж, що ви нам даєте з проханням про допомогу, про продовження допомоги, але і те, що я почув і побачив. Вже з понеділка я буду із колегами своїми спілкуватися і в Люксембурзі в тому числі стосовно того, щоб надати всю необхідну допомогу Україні. І ще раз хочу підкреслити і донести цей посил, що це не лише ваша боротьба, це ваша боротьба за всіх нас. Дякую вам. Let's see soon on the Association Council meeting. Yes. Будемо сподіватися на те, щоб скоро вас побачити на засіданні Ради Асоціації. I feel I am doing, we are doing, and I personally am doing my utmost. But I know that we have to do more. Я можу сказати, що я почуваю, що ми і я особисто, ми робимо все, що ми можемо, але я також почуваю, що ми мусимо зробити ще. Дякую. І останнє запитання, телеканал «Рада», будь ласка. Близько 15 днів тому, 24 березня, ви давали 15 днів. Ви говорили, що це будуть вирішальні 15 днів. От вони якраз минули, чи можете ви дати якусь оцінку? Будь ласка. Дякую. Look, the sanctions by themselves, they don't stop a war immediately. Let's be clear and honest. The sanctions weaken an economy. The sanctions damage an economy. But it takes time. Sanctions is one thing, and providing military support is another thing. And at that critical moment, what really matters is what's happening in the battlefield. What really matters is the capacity of the Ukrainian army to fight. And more important than to think about the effect of the sanctions that will take place in 2 weeks or 3 weeks, it's to provide the arms that tomorrow, the day after tomorrow, will be needed. This is the important thing. On that, they will engage completely. More than thinking on a six package that will take place in 1 week, 2 weeks, 3 weeks, the fate of this country will be decided in the battlefield. And it's there where we have put our efforts and our support. Ну, я можу сказати, що санкції, звісно, не зупиняють війну, вони лише підривають економіку, вони її послаблюють, і таким чином вони можуть призвести до певного якогось завершення, наближення завершення. Але ми говоримо про те, що ми і військову допомогу надаємо, і це дуже критично, тому що зараз доля країни вирішується на полі бою. І ми надаємо те озброєння, що ви потребуєте для того, щоб вирішити долю цієї країни і перемогти саме на полі бою. Тому ми не можемо думати про те, чи п'ятий чи шостий пакет санкцій через 2 чи 3 тижні нам допоможуть перемогти чи закінчити війну. Ми мусимо думати на всіх фронтах, але зараз критично важливим є військовий фронт. Я доповню коротко, дуже дійсно, дві речі допоможуть нам перемогти в цій війні і завершити цю війну. Це зброя і санкції. І наші партнери, і дійсно ми сьогодні дуже глибоко проговорили і перший напрямок, і другий напрямок, і санкційну політику, продовження її з так званим secondary package of sanctions, тобто це продовження санкцій і унеможливлення уникання цих санкцій Російською Федерацією, і, зокрема, також підтримку в сфері технологій, озброєнь. Ми також обговорили сьогодні і отримали запевнення в якнайшвидшій її реалізації. I would like to briefly note just two things that we have discussed with our partners. This is both armaments and sanctions. And both have a very in-depth discussion. We know what both parties need. We also have been talking about the so-called secondary package of sanctions that would prevent Russia from evading the primary sanctions that have been imposed. And we were also discussing the technological, military, and armaments issues that are also very much in the spotlight.
Дякую. І останнє запитання, будь ласка, дуже коротке. Да. Швиденько, пане прем'єр-міністр, насправді я хотіла запитати про газ і про спілкування між вами і Європейським Союзом стосовно тому, як цьому газу і російській зброї у вигляді газу опиратися. Тому що ми в Україні давно вже зрозуміли, наскільки це може бути небезпечним. Мене цікавить, насправді, ще й Північний потік, його начебто поховали, вибачте за сленг, поспішаю, не підготувала. Але чи не може статися так, що десь там через пару місяців вилізуть якісь компанії, які зможуть перекупити права або ще щось зробити. І чи ведеться в цьому напрямку якась співпраця стосовно там Північного потоку або опирання газу російському як зброї? Це національна безпека, в тому числі Європейського Союзу. Ми дійсно сьогодні доволі глибоко проговорили санкційну політику, а також можливі заходи таких запроваджень ембарго на нафту, на газ, і пан високий представник сьогодні дійсно на цьому також наголосив. Нафта вже сьогодні на підході з точки зору ембарго, по газу трошки складніше, тому що сьогодні дуже багато виробничих процесів в Європі залежить від того постачання газу, яке відбувається, але ми продовжимо наш тиск, а Європа дуже чітко розуміє, що їм потрібно відмовлятись від цього газового гачка, від цієї газової гібридної зброї, яка сьогодні впливає негативно. І газова криза або енергетична криза, яка була цього року пережита Європою, Україною, і бачення того, що відбувається в Україні, Європою сприймається надзвичайно серйозно. І я переконаний, що диверсифікація інфраструктури газопостачання в Європу, вона вже розпочалась, вона вже відбувається. І в найближчому часі ми побачимо і відмову від російських енергоресурсів, і диверсифікацію, і іншу співпрацю між Європою і нами з точки зору енергетичних ресурсів. Тому процеси всі уже запустились, вони незворотні, я вас в цьому запевняю. Північний потік сьогодні на порядку денному відсутній абсолютно. Я думаю, що ми докладемо зусиль, щоб він таким і лишався назавжди. I think Nord Stream 2 was a bad investment for the private firms who invest on it. Можу тільки додати, що Nord Stream 2 був поганою інвестицією для тих приватних компаній, які в нього вклалися. Because it will be a lot of iron in the bottom of the sea. А тобто все, що вони поклали на дно моря, воно там і лежить. Всі їх інвестиції.